Барселона. Смачна, якийсь такий в неї свій привкус. Не чекаюся, бо це не, нам не по карману. Это тюнінгований білок. Як риба. Солена. Для гастрономов, наверное, это признак очень хорошего тона, вкуса, ну и как бы статус. Ну я лично в 58-му году родилась, а то ще ни разу її не пробувала. Ні, не цікавилась. Ніколи? Да. Ніколи не куштувала. А ось що про цей продукт кажуть самі виробники. Вона має бути на смак свіжа. Ви відчуваєте трохи солі. Вона дуже така активна. На смак схожа на восход тисячі сонця. Йдеться про один із найвишуканіших та дорогих делікатесів – чорну ікру. І хоча 90% її світового видобутку здійснюється в Каспійському морі, так зване чорне золото водиться і у Дніпрі. Стерлядь, російські та сибірські осетри, вестер і навіть рідкісний осетер альбінос, який дає найдорожчу ікру у світі. Всі ці рибні особини мешкають в садках акваферми, розташованої буквально в 50 кілометрах від Києва. У їхньому розпорядженні проточна вода Дніпра, збалансований раціон і навіть власна охорона. Собаки у нас такі друзі до 6-ї вечора, а потім, коли робочий день скінчується, то вони починають працювати як охоронці. Знайомтесь, це Максим Мостовий, співвласник аквакультурного підприємства «Осетр». Компанія займається розведенням риби та виробництвом чорної ікри. Наше аквакультурне підприємство тут займає близько 1,5 гектара площ. І ми використовуємо також басейн цього каналу. Це канал Трипільської ТЕЦ. За словами виробника, для нересту осетер обирає річки зі швидкою течією і водою, насиченою киснем. Тому тут для розведення цих риб просто ідеальні умови. В наших умовах вона харчується там на 2 місяці, наприклад, довше, ніж у природі. Звісно, набирає сюди і вагу. Хоча насправді Дніпро – це середовище саме для цих риб. Осетрові – аборигенні види для Дніпра. Вони тут були спокон віку. Вперше на українському ринку компанія «Осетр» з'явилася у 2013-му, видавши 50 кілограмів ікри. І з того часу її врожай подвоюється. І вже у 2016-му на фермі зібрали більше, ніж 1,5 тонни делікатесу, що принесло підприємству виручку. За минулий рік це було, по-моєму, 7 мільйонів гривень. Щоб налагодити виробництво чорної ікри, аквафермі знадобилося 10 років, адже першу ікру стерлядь дає на 6-7 рік життя, а осетрові – тільки на 8-10. Звідси і ціна на продукт. Так, в залежності від виду, наша ціна десь близько 700 доларів за кілограм. Це стерлядь і 800-900 доларів за кілограм – це сибірський осетр. При цьому левова частка продажів відбувається лише впродовж кількох місяців на рік. Для нас Новий рік – це пік продаж. Саме зараз працівники сільського господарства кують свої мільйони. Починається такий період в листопаді і триває до березня місяця. Виробництво царського делікатесу вимагає не тільки багато часу, але й значних капіталовкладень. Конструюємо новий часть понтона для... Так, загальна сума інвестицій компанії «Осетр» склала 1 мільйон доларів. Що є найбільшою статтею витрат у цьому бізнесі? Коли настає пік рентабельності? І як перевірити якість делікатесу у магазині? Про все це дивіться у програмі «Бізнес-план». Ще чверть століття тому 95% ринку чорної ікри в Україні припадало на контрабанду. Решта 5% ділили імпортні постачальники. Звісно, що в таких умовах розвиток аквафермерства в країні був неможливим. Але у 1999-му Україна приєдналась до міжнародної конвенції СІТЕС, яку підписали 175 країн. Це конвенція, яка займається регулюванням питанням торгівлі видів, які зникають. І в Україні з 2000 року діє заборона на промисловий вилов саме осетрових, тому що вони занесені до Червоної книги. Завдяки цьому законопроекту сірі дилери чорного золота стали здавати свої позиції. Незаконний вилов водних біоресурсів, порушники, вони притягуються до відповідальності відповідно до кодексу про адміністративні порушення. Порушник отримує штраф за браконьєрство, а також компенсацію штраф за кожний вилучений водний біоресурс. І вже сьогодні легальним бізнесом з виробництва чорної ікри займається близько 10 підприємств.
Орієнтовно в минулому році ці підприємства забезпечили виробництво продукції на рівні близько однієї тонни, понад однієї тонни. У середньому делікатес реалізується за ціною $1000 за кілограм. Експорт чорної ікри у 2016 році склав близько 300-360 кілограмів. При цьому імпортовано було близько 400 кілограмів. Головним імпортером ікри в Україну у 2017-му стала Польща. Звідти завезли близько 150 кілограмів делікатесу. А також імпорт здійснюється з Германії, Італії та країн Прибалтики, зокрема Латвії. Це зараз рибоводи компанії «Осетер» прогулюються оновленими пантонними лініями і кілька разів на місяць зустрічають тут делегації з різних куточків світу. А колись на місці цього господарства перебувала занедбана рибна ферма, де працював батько Максима. На території цього господарства вирощували рибу ще в 70-х роках. Це одне з перших в Радянському Союзі аквакультурних господарств. Вони ще тоді так не називались. Тут була профільна форель. Ну, але форель себе тут не показала. Але після розвалу Радянського Союзу господарство змінило кількох власників. Це було боляче дивитися, як воно розвалюється, розграбляється тут. Тому, недовго думаючи, у 2000-му Максим разом зі своїм партнером Сергієм Мішковим викупили ферму. Тоді це було щось, не знаю, близько 20 тисяч доларів, певно, щось не дуже дорого. Але на той час це були страшні гроші, звичайно. Ще 30 тисяч доларів склали початкові інвестиції на закупівлю кормів та придбання риби. Спочатку стерляді, а потім і осетрів. Доглядати за водоплавними підприємці доручили двом аспірантам, які приїхали сюди на практику. Хлопець з дівчиною, які зрештою стали сімейною парою, вони залишились у нас працювати. Це зараз провідні рибоводи України. Як і тоді, сьогодні в їхні обов'язки входить правильне вирощування, утримування риби, сама схема формування ремонтно-маточного стада. Тобто це і годівля, цей догляд, так як це садки, їх періодично треба чистити, стирати. Ну, тобто є свої технологічні моменти, які потрібно постійно виконувати. Зараз в цих садках плаває близько 70 тисяч особин риби, а починалося все з 10 тисяч мальків. Вагою вони були 300 міліграмів один, 0,3 грама один малюк. І щоб виростити їх до дітородного віку, знадобилося цілих 6 років. Ми кормимо спеціальними кормами для малька, саме для осетрових. Так як осетрові, вони хижаки в природі, і для них потрібні високобілкові і калорійні корми. Корма закупляємо за кордоном. Кожен рік такого годування обходиться власникам акваферми в 40 тисяч доларів. Саме ця стаття витрат в такому бізнесі є найбільшою. Але і риби за таке меню і турботу в боргу не залишились. Коли вже рибоводи на нас прийшли і сказали, що кількість риби така, що треба з нею щось робити, що ми найбільше стадо в Україні тепер. Стадо, яке готове давати ікру. Почалось така вже інтенсивний якийсь процес розвитку бізнесу. Співвласник компанії згадує, що перший врожай ікри склав 30 кілограмів. І вся вона пішла на експерименти з рецептурою. На оцій кухні, це наша звичайна кухня, де ми п'ємо каву всі співробітники. Перші рецепти ікри вироблялись саме тут. Ми тут зачинялись на тижні, на місяці. Створювали умови такі. І тут чеклували над нею, створювали різні рецепти, закривали то все в холодильник, там його тримали, так би мовити, досліджували, куштували, давали людям скуштувати. Не стали поспішати з продажем і наступного року, коли делікатесу стало вдвічі більше. Наш рецепт треба було зареєструвати. Для того отримуються гости. Так звані гости. За ці два роки партнери відновили так званий інкубаційний цех для мальків. З нуля побудували харчовий цех, потім зареєстрували торгову марку «Осетер». І налагодивши всі виробничі процеси, вивели продукт на ринок. Ми маємо сертифікати якості, які дозволяють нашому продукту от прямо так з нашого цеху попадати на полички європейських супермаркетів. Це в FSSC 22000. Сертифікат якості. Якщо, наприклад, ви займаєтесь експортом, то на кожну партію ви маєте
окремо оформлювати сертифікат СІТЕС. У 2010-му акваферма перейшла на замкнутий цикл виробництва. Тобто з нашої риби ми добуваємо ікру, з ікри добуваємо малька, мальок виростає в рибу, добуваємо ікру, малька. І час від часу ми докупали в рибу. Тут збирали її по Україні. Вливати свіжу кров, назвемо це так, це для риби дуже добре. Це здорове потомство. Все потомство вирощується садковим способом. Риба вся сидить згідно віку, розміру і статі теж. Більше того, кожна риба має свій чіп, куди вноситься її порядковий номер. А особливо норовливим дають навіть ім'я. З цієї інформації в чіпі видно, чим вона харчується, видно, коли вони її доставали з садка, коли, скільки вона важила. Самців від самок відокремлюють у віці 1,5-2,5 років. Так як це економічно вигідно для підприємства, самців не вирощувати досить довго. І вибраковувати їх стада зразу і реалізовувати як живою рибою. Навесні самок, які досягли зрілості, відправляють у спеціальні басейни в інкубаційний цех. Там для них створюються умови, максимально наближені до природних, в період нересту. У наших умовах осетрові самі не нерестяться. Тобто нерест відбувається тільки в заводських умовах. Це береться самка, від якої сіжується ікра, береться самець, від якого беруться молоки. Штучно це все змішується, запліднюється, садиться в інкубаційні апарати, і там ікра інкубується протягом 6-10 днів, в залежності від температури. Мальків, які вилупились, спочатку тримають у ваннах, потім, коли ті підростуть, випускають у водойму. А ось уже з листопада і до березня збирається врожай чорної ікри, яка йде в харчове виробництво. Ну, сьогодні у нас за технологічним процесом ми заносимо рибу в наш цех для того, щоб готувати її до відбору ікри. Зараз тут знаходиться близько 400 особин риби. У найближчі 2-3 тижні ці басейни – їхня оселя. І рибоводам знову потрібно створити такі умови, щоб осетрові захотіли віддати ікру. Вода тут звичайна, дніпровська. Температурні умови – це саме нерестові умови для кожного виду окремо. Якщо це стерлядь, це 12-14 градусів. Якщо це осетр, то для нього трошки вищі параметри. Кисень не нижче 6 міліграм на літр. Тобто ці параметри повинні постійно підтримуватися. А ось годування в такий період не проводиться. Ця риба повинна бути голодна. До речі, риби, що залишились в садках, взимку теж не харчуються. Ні, так як зима і там температура досить низька, риба впадає в анабіоз, і в неї всі процеси уповільнюються, і корм вона не бере. А тим часом, щоб визначити ступінь зрілості ікри, водоплавним проводять ультразвукове дослідження. Трошки втихомириться. Що не вивчає зірі. Ми зараз бачимо ось ястик, і в ньому знаходяться ікринки. Ну, це досить виражена саме, як скажемо, на УЗІ, да, четверта стадія зрілості, яка от готова до того, що з часом вона віддасть ікру. В середньому осетрові дають 10-15% ікри від загальної маси свого тіла. І що дуже важливо, її збір відбувається гуманним прижиттєвим методом. Це означає, що після так званого сціджування самка залишається живою і вже через рік-два може дати нову порцію делікатесу. Ми багато років напрацьовували нашу технологію. Дуже дбаємо про якість і дбаємо про нашу унікальність. Тому деякі процеси ми не хочемо, щоб їх бачили сторонні люди, і вони залишаються за зачиненими дверима. За зачиненими дверима залишається і приготування продукції. Після соління ікра фасується у банки, маркується та відправляється у магазини і ресторани. Це фасовка 100 грам, це ікра стерляді. Ми також фасуємо у банку 50 грам, 200 грам, пів кілограма. Для ресторанів йде в баночку 30 грам, це порційна баночка. І з нею зручно працювати. Такий продукт, як чорна ікра, реклами не потребує. За словами Максима, компанія не вкладала в маркетинг жодних інвестицій. Бо ми, у нас стабільна якість, у нас постійні поставки,
у нас ціна. Але тим не менш, коли виробники чорного золота тільки-но вийшли на ринок, вони зіткнулися з труднощами. Спочатку, коли ми шукали свого споживача, то ми пішли в ресторани. В ресторани і думали, що саме там наше щастя. Але виявилось, що ринок чорної ікри в Україні практично весь нелегальний, і ресторани здебільшого купували браконьєрський продукт. І коли ми до ресторанів звернулись, то так нас спочатку прийняли не дружньо, всіх свої закупщики є, там якась там своя система. Проте виробникам вдалося переконати клієнта спробувати їхній делікатес. Спочатку брали баночку або дві для того, щоб перед налоговою інспекцією відчитатися, що закупівля чорної ікри, яка у них є в меню, пройшла легально, легітимно. А зрештою стали брати у нас більше, а потім повністю перейшли тільки на аквакультурну ікру. І тут вже не останню роль зіграло приєднання України до конвенції СІТЕС. Київські ресторани «Риболов» та «Крабсбургер» купують делікатес торгової марки «Осетр» із дня відкриття. Ікра подається просто на льду у своїй банці закритій. З добавки лимона, гренок, маленьких оладушок, лука кримського і лимончика. Крім чорної ікри вітчизняного виробника, тут можна скуштувати й імпортний продукт. У середньому клієнти закладу замовляють 3-4 баночки ікри на день. Але, за словами шеф-кухаря, це швидше іміджева страва, і ресторани на ній не заробляють. Смотрите, сама ікра, як продукт, там баночка 28 грам, вона сама по себе продукт дорогой. На її наценку большую не поставиш, щоб її могли продати дорого, потому что никто ее не купит за очень дорого. Но чтобы сказали, что там мы на его приманиваем гостей в наших ресторанах, я бы сказал, что такого нету. Ну, есть люди, которые источенно любят вкус икры, которые приходят именно специально поесть икру. А ось співпраця компанії «Осетр» з рітейлерами одразу ж виявилась перспективною. У нас були позитивні відгуки. Ми познайомилися з усіма, з Сільпо, там, з Метро, з іншими мережами. Рибний маркет «Дон Маре» не став винятком. Найбільший попит на делікатес цього та інших виробників тут настає напередодні новорічних свят. Потому что люди хотят себя побаловать, попробовать новые вкусы и хотят отойти от привычных им видов рыб, например, как лососевые. Вообще икра – это такой продукт, который с очень высоким содержанием жирных аминокислот. И для каждого человека с наступлением холодов организм требует их восполнять. Поэтому у людей непроизвольно появляется потребность в таком продукте, как черная икра. Статистика продажей в цей период просто вражає. Можно сравнить в принципе, как вот сколько за год продается, вот столько и продается декабрь-январь, вот эти вот праздники новогодние. Щоб правильно обрати делікатес, фахівці рекомендують звертати увагу на два фактори – його зовнішній вигляд та запах. Принято считать почему-то, что чем чернее икра, тем она качественнее. Но это далеко не так. Более ценятся зерна, которые светлые. Они обычно находятся в спектре от темно-коричневого до такого цвета с серо-зеленоватым оттенком. Но чем прозрачнее зерно, тем оно считается более качественным. Вот приблизительно вот такой вот оттенок приобретает икра. Икра, которая добыта из рыбы среднего возраста. И чем больше зерно, тем старше рыба, и, соответственно, она более ценная и более дорогая. Крім того, потрібно дивитись на цілісність самого зерна. Зерно не должно проваливаться внутрь. Это очень легко увидеть. Когда круг полноценный, да, ну вот эта вот оболочка сама, то тогда зерно не будет лопаться, соответственно, оно не будет иметь вот эту жидкую текстуру потом, например, при потреблении. Справжній продукт практично не має запаху, або ж він виражений дуже слабо. Но, тем не менее, он должен присутствовать, потому что если икра лишена запаха, то это, наоборот, свидетельствует о том, что ее каким-то образом как-то не обработали или что-то сделали. Про високу якість делікатесу свідчить і наявність сертифікатів від виробника. Їх покупець може сміливо запитувати в будь-якій точці продажу. Виглядит он приблизительно вот так. Здесь указывается сорт икры, как она была изготовлена, где. Обязательно указывается, чему она соответствует согласно законодательству Украины. И, собственно, куда можно обратиться в случае выявления некачественного продукта.
Інвестиції в аквакультурне господарство осетеро купилися тільки минулого року, коли співвласники зібрали рекордний врожай чорного золота. Десь, може, тільки в тому минулий рік ми заробили скільки, щоб покрити наші річні розходи на харч, на зарплати, на витрати електроенергії, води там. І цей рік ми будемо в певному прибутку. Так, все. Я надію, що часи, коли ми тільки вкладали, а не заробляли, вони минули. Сьогодні 90% прибутку на ринку України компанії забезпечують магазини, 5% припадає на ресторани і ще 5% дають приватні клієнти. Той об'єм, який ми виробляємо, зараз повністю розкуповується в Україні. І при цьому ми налаштовані, ми дивимося на європейський, американський ринок, тому що там більша ціна. Ну і взагалі хочеться попробувати. Наприклад, в цьому році ми зробили перший імпорт в Сполучені Штати Америки. А в грудні 2017-го компанія підписала угоду з німецьким партнером. Тепер 20% врожаю української ікри буде відправлятись у Кельн. Починаємо гратися в маркетинг. Звичайно, ми б хотіли більше на експорт. Я думаю, що через них ми на європейський ринок вийдемо. З України не так просто попасти в Європу. Ми, наприклад, не можемо послати посилку з ікрою нашому потребітелю. А Європа може послати внутрі Європи посилку з ікрою. Як сприйме український делікатес Європа, покаже час. А поки власники акваферми ведуть перемовини щодо постачання ікри в Угорщину, Хорватію, Австрію та Францію. І готуються до серйозного виклику – конкуренції зі світовими виробниками чорного золота. Це кав'яр Петросян. І це Прюнер кав'яр. Це швейцарська компанія, французька компанія, які виробляють разом, може, половину чи не половину всієї чорної ікри, яка продається в світі. У них є свої аквакультурні господарства, вони скупляють продукцію у таких компаній, як ми. І потім її там перефасовують, називають своїм іменем і продають. Ми от відійшли від цього, ми створили власну торгову марку і, так би мовити, створюємо, розвиваємо свій власний бізнес, не бізнес Петросяна, ні. Але навіть якщо орієнтуватися виключно на внутрішній ринок, попит на делікатес, за словами партнерів, постійно зростає. Тому головна стратегічна мета компанії – розширити виробництво і збільшити обсяги продукції. Кожен рік ми збільшуємо наше стадо. Кожен рік, ну, як Бог дасть, але 10-20 тисяч у нас нових риб появляється кожен рік. Крім того, ми розширюємо понтонну лінію. Просторіше, щоб рибі було комфортніше і просторіше.